навіть маршрутчики, які їздять у місті і отримавши цю інформацію, вони були самі шоковані. Вони кажуть, що такого не було, щоб ми доганяли ціни міські. Як правило, ви знаєте, власники маршрутних таксі виходять і кажуть, ми не можемо таку ціну отримати, ми повинні підвищувати, тому що ми працюємо нерентабельно. Мерія міста говорить, ні, це неправильно, це не повинно бути. Сьогодні ситуація до безобразія наоборот. Навпаки, абсолютно виглядає. Вони кажуть, звичайно, якщо буде підвищення з 1 січня, а воно буде, так як анонсовано, ми також піднімемо вартість проїзду маршрутних таксі. Тому що і водії хочуть більше зарплати, і так далі, тому подібне. Чому не заробити, знаєте, в цій історії? Тому це все рішення, як на мене, матиме наслідки. Однозначно. Соціальне мається на увазі? Чи які наслідки? Чи політичні наслідки? Я думаю, що... Чи оргвисновки будуть? Я думаю, що ми побачимо, які. По-перше, соціальні чи будуть бунти, можливо. Політики використають цю історію, якісь акції протесту будуть проходити. Люди будуть думати, як дешевше їм добиратися до роботи. Якщо він буде рахувати, що він виїде на своєму авто на роботу йому дешевше, ви уявіть оцей весь об'єм автомобілів, який стоїть на стоянках, він виїде на дороги. І в нашу історію про зустріч на мосту Кірпу ми будемо згадувати як самий приємний момент у нашому співіснуванні в цьому великому місті. Тому я і говорю зараз дуже обережно про наслідки. Хто їх прораховував, я не знаю. Ми неодноразово в ефірі вашого телеканалу обговорювали саме проблематику інфраструктурну і транспорту в місті. От є просте, банальне рішення, як на мене. Прибрати маршрутчиків повністю з доріг неможливо, бо це фактично ви зараз будете зазіхати на їхні робочі місця і на право здійснювати господарську діяльність. Але якщо така ситуація, купіть їм великі автобуси. Дайте їм гроші додатково для того, щоб вони придбали великі автобуси, організуйте рух нормально і правильно. Ви вирішите і цю проблему. Тобто я веду до того, що з урахуванням забудови, з урахуванням транспорту громадського, який є, з урахуванням організації руху по полосах, з мінімізацією, постійним знищенням рейкового транспорту, який вужчий, це треба враховувати в місті, системної єдиної позиції стратегічної політики влади міста в частині організації руху транспорту немає. Є політика така, давайте додамо в ціні. Можливо, це якось рятує ситуацію.